Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Вітаю вас, малята! Ось і прийшла до нас чарівна зима. Давайте з вами подивимося на наш календар природи. Після золотої осені зазвичай приходить біла, пухнаста зима. Давайте розглянемо з вами, які ж зміни відбуваються з настанням зими. Ведмеді та їжаки впадають в спячку. На вулиці стає холодно. Люди вдягаються тепліше. Пташки частіше прилітають до годівнички. Все навколо засипає білий пухнастий сніг. Дивіться, хто завітав до нас у гості? Так, це маленька, чарівна, дуже гарна сніжинка. Ви знаєте, вченими доведено, що в світі не існує двох однакових сніжинок. Вони всі дуже різні і дуже гарні. Ця сніжинка не просто так завітала до нас у гості. Вона хоче вам розповісти історію утворення сніжинок. Ось послухайте. Я народжуюсь високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Це ще не сніжинки, які падають на землю. Але шестикутний кристалик весь час збільшується і зрештою стає чудовою зірочкою. Я і мої подруги повільно опускаємося у вигляді лопатого снігу на землю. Ми можемо ламатися. Ви можете чути тріск під ногами, коли на вулиці мороз і ви йдете по снігу. Під час ходи ламаються промінці у сніжинок. Наступний місяць зими – це січень. Січень розпочинає новий рік. Тому він нам і запам'ятовується новорічною ялинкою та різдвяними святами. Січень дуже любить сніжну погоду, січе снігом та розмальовує гарно наші віконця морозом. Послухайте та відгадайте загадки. Без рук, без голови, а вікна малює. Правильна відповідь – мороз. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Так, діти, це сніг. Біла морква взимку росте. Правильна відповідь – бурулька. У нас взимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Так, діти, це іній. Останній місяць зими, який приходить після січня, називається лютий. А більше про ці місяці ви дізнаєтеся, коли вони настануть. Ой, снігу, снігу біленький, падай на доріжку помаленьку. На білі килими підуть діти, ніжками малими тупотіти. Вгору саночками на горбочок, долом саночками на ставочок. Перейдемо скоренько до Лигори, вже нас мороз морозенко не догоне. На цьому вже пора нам закінчувати нашу зустріч. Тож згадайте, як називаються зимові місяці? Які зміни приносить нам зима?
І що найбільше ви чекаєте від зими? До побачення, малята!